Підбуваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. В ефірі інформаційна програма «Час» і далі коротко про головні теми випуску. Підготовка до виборів на фінішній прямій. Візит високопосадовця, делегація за кордону. Відкриття монументу вшанували героїв. Святковий концерт «Ближче до зірок». Футбольні баталії грали за перемогу. Від поранень, утриманих під час обстрілу російськими збройними формуваннями в районі Авдіївки, загинув військовослужбовець механізованого батальйону старший солдат Дмитро Лісовол. Про це повідомляє прес-центр ООС. Командування об'єднаних сил висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого військовослужбовця. В Ужгороді на території військової частини відкрили монумент у пам'ять бійців 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону 128-ї гірсько-штурмової бригади, які загинули у боях на сході України. Мої колеги розкажуть більше. Дякуємо за подвиг і вірність Україні, батькам наших героїв. Молодший сержант Очеретяний Володимир Анатолійович загинув 4 квітня 2016 року поблизу міста Авдіївка Донецької області. Солдат Животненко Константин Миколаєвич загинув 7 квітня 2016 року. Імен у чорному списку військових 15-го гірсько-штурмового батальйону Ужгорода більше півсотні. Це солдати, які залишились вічно молодими. Їх життя обірвалось за мир в Україні на фронті, а імена закарбувалися в пам'яті на ось цій гранітній плиті. Меморіальний комплекс пам'яті про загиблих воїнів 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону 128-ї бригади відкрили на території військової частини в Ужгороді. У чорній гранітній плиті на вічність викарбовані обличчя героїв та їх імена. Я служила з ними, тому він потрібен був. Тому що половина з них похоронена по всій Україні. А так будемо дивитися на них і вспоминати, їх ніколи не забудеш. Облаштування меморіального комплексу в Ужгороді військові планували не перший рік, обдумували дизайн, визначилися із місцем пам'ятного знаку та довгий час ідею не могли втілити в життя. Затяжна зона АТО, в якій ми постійно, нові загиблі, ми його оттягували по повній програмі. Але неодноразово всі говорили про те, що треба створити якусь пам'ятну доску нашим хлопцям, які віддали життя. З часом ми її здійснили. Не вистачало військовим і фінансування, однак знайшлись небайдужі, які підтримали ідею військових, тому нині меморіал урочисто відкрили. Українська армія є сьогодні одною з найсильніших армій Європи. Чому? Тому що ми воюємо, ми хоробро воюємо, і ми сьогодні озброєні, і у нас є дух, є стержень. Я думаю, що ця війна закінчиться нашою перемогою, я впевнений в цьому. Найбільше чекали на відкриття монументу рідні загиблих. Для них він особливо цінний та потрібний. Оця стіна мала бути тут вже давно. Оця пам'ять повинна жити у наших серцях завжди. І ми повинні їх згадувати не лише в такі дні, а ми повинні їх згадувати кожного дня. І кожного дня пам'ятати, цінуючи його життя, і виходимо під мирним небом. Пам'ятну стіну з іменами 52 загиблих освятили священики. Небайдужі поклали квіти до підніжжя та вклонилися. Це пам'ять про тих, хто захищає нам і дає нашому майбутньому мирне небо над головою. І, звичайно, потрібно, тому що, я думаю, хоч і болісний він, але це треба, це наше. Вічна пам'ять бійцям, які ціною власного життя зберегли на нашій землі мир, герої не вмирають. Такий пам'ятник потрібен кругом, де є частини, які приймають участь в боротьбі за незалежність України. З початку поточного місяця правоохоронці отримали 2987 повідомлень про порушення виборчого законодавства. Про це свідчать дані МВС України з карти інформаційно-аналітичної системи вибори 2019. Так, за даними МВС, від початку липня до правоохоронців надійшло 221 повідомлення про скоєння кримінальних правопорушень, 335 – про адміністративні порушення. 40 повідомлень були некласифікованими та 2391 стосувалося інших порушень виборчого законодавства. На виборчих дільницях під час позачергових виборів до Верховної Ради України нестимуть службу 47 тисяч поліцейських. Про це повідомив заступник голови Національної поліції Олександр Фацевич.
Він також зазначив, що для забезпечення правопорядку та безпеки у зв'язку з проведенням позачергових виборів народних депутатів буде залучено понад 131 тисячу правоохоронців, з яких майже 74 тисячі – це працівники поліції. Ще одним завданням поліції в межах виборчого процесу є доставлення виборчої документації з окружних та дільничних виборчих комісій та у зворотньому напрямку після підрахунку голосів. Тим часом на Закарпатті підготовка до виборів вже на фінішній прямій. Як проходить робота на окружній виборчій комісії з центром в Ужгороді, дивіться у сюжеті. На Закарпатті всі дільниці повністю сформовані та вже готові до виборів. Вони вже отримують канцтовари, плакати з інформацією про кандидатів-мажоритарників та партійних списків. Секретар однієї з ужгородських ДВК Євгенія Савченко каже, на дільниці зареєстровано 1700 виборців, тож очікують високу явку. Я думаю, що да, що наші люди дуже, тим більше зараз таку ситуацію, я взагалі би розчитувала би хоча б на 100. Ну, надіюсь, що 70 точно прийде. Дуже молодь активна, знаєте. Раніше більше старші люди ходили, а тепер більше молодь приходить. Члени дільниці зауважують, що й самі громадяни проявляють ініціативу. Цікавляться, чи є в списках, просять допомогти змінити місце голосування. Президентські вибори відбулися спокійно, тож є сподівання, що провокацій та порушень не буде і на цей раз. Очікування тільки позитивні, впевнена, що ніяких порушень не буде, труднощів, так, надіюся, теж не буде. Всі позитивно відносяться до цього, то в нас Ужгород спокійне місце, то, надіюся, люди теж мирно віднесуться до виборів, вірять в світле майбутнє і тому будуть робити все з миром і з добром. А вже за лічені дні ОВК номер 68 з центром у місті Ужгород отримає виборчі бюлетені. Очікували доставку в неділю, але їх довелося передруковувати. Як відомо, на цьому окрузі фіксували трьох двійників-мажоритарників. Вони в останній день написали заяви та зняли свої кандидатури з виборів. Бюлетні вже були виготовлені. Що робити? Чи відправити ці бюлетні, щоб дільничні комісії стали початку вибору, чи передрукувати? Прийняли рішення передрукувати. Тобто всі бюлетні державне підприємство спецзв'язку, яке мало доставляти на Закарпаття, повезло назад на поліграфічний комбінат. Їх там знищили по кандидатам мажоритарщики по нашому округу і заново передруковують без тих трьох, які знялися. Загалом проблем у роботі ДВК не фіксують. Відомо, що на дільницях буде щонайменше 5 спостерігачів. Нагадаємо, вибори до парламенту відбудуться вже цієї неділі, 21 липня. Громадяни мають змогу проголосувати з 8 години ранку до 8 вечора. Для цього потрібно мати з собою паспорт. Варто пам'ятати, що у цей день агітація заборонена. Порушникам загрожує штраф до 850 гривень. В окружних виборчих комісій залишились лічені дні, аби завершити всі необхідні процедури. Головним завданням сьогодні є формування виборчих дільниць. В 72-му виборчому округу з центром у місті Тячів таких 104. Важливе завдання – формування списків спостерігачів та видача відповідних посвідчень вказаним особам. Тему продовжать мої колеги. На даний момент наша основна задача – це є сформування дільничних виборчих комісій, які є на Тячівській і Рахівській районах. На даний момент у нас є 104 виборчі дільниці. Відповідно, наша задача, щоб ці дільниці могли повноцінно працювати. Тобто, дільничні виборчі комісії був голова, заступник і секретар. Попри деякі складнощі, усі 104 дільниці у виборчому окрузі запрацювали. Найближчим часом посвідчення отримають офіційні спостерігачі від суб'єктів виборчого процесу. Вони приносять подання суб'єкти виборчого процесу. Ми на засіданні виносимо рішення, виносимо постанову і видаємо посвідчення. Завтра на засіданні буде визначена остаточна кількість спостерігачів по нашому округу. Серед труднощів, з якими зараз зустрічається окружна виборча комісія, є відмова людей від участі в дільничних виборчих комісіях. Основна трудність – те, що люди відмовляються від участі в дільничних виборчих комісіях. Мені здається, саме це головне, тому що для того, щоб дільниці запрацювали, треба, щоб люди хотіли приймати участь в цьому процесі. А якщо люди відмовляються, то, відповідно, треба шукати їм заміну. Готові в окружній виборчій комісії і до непередбачуваних ситуацій на зразок телефонних дзвінків про замінування, які останнім часом стали масовими в Закарпатській області. Ми будемо попереджувати кожні структури, МЧС, також енергосеть, щоб в них були чергові тут на місці.
До кінця виборчої кампанії залишилось зовсім небагато. Процес підготовки триває. Вже цієї неділі долучитись до такої важливої події зможуть всі без винятку виборці. Соціологічна компанія «Смартпол» міста Київ 10-14 липня вивчала громадську думку електорату напередодні виборів Верховної Ради України в окремих округах. В Закарпатській області досліджувалась передвиборча ситуація в 72-му виборчому окрузі, оскільки тут кількість кандидатів відповідає середньостатистичному їх числу по Україні. Серед політичних партій симпатії виборців розподілились наступним чином. Партія «Слуга народу» – 62,6%, партія «Батьківщина» – 7,4%, партія «Голос» – 4,8%, радикальна партія Олега Ляшка – 4,6%. Решта партій не наближаються до 5% бар'єру. 15 кандидатів-мажоритарників, серед яких симпатії виборців, які підтвердили свою участь у виборах 21 липня, розподілились наступним чином. Василь Петьовка – 52,3%, Вадим Носа – 24,7%, Олександр Данилюк – 4,1%. Решту мають менше 4%. Дослідженням охоплено 1209 дорослих жителів Тячівського та Рахівського районів. Опитування проводилось методом інтерв'ю по місцю проживання респондентів. Похибка досліджень становить 1,8%. Печерський районний суд Києва задовольнив клопотання товариства «Приват-Офіс», пов'язаного з Ігорем Коломойським, і зняв арест 415 об'єктів нерухомості компанії. Про це йдеться в ухвалі суду, оприлюдненій у Єдиному реєстрі судових рішень 12 липня. Суддя дійшов висновку, що арешт був накладений без доказів пропорційності вартості нерухомого майна, на яке було накладено арешт, із розміром збитку, заподіяного кримінальним правопорушенням, зазначеного у матеріалах справи. Нагадаємо, арешт був накладений 5 квітня 2017 року на земельні ділянки, нежитлові, офісні приміщення в різних регіонах України. Нерухомість заарештували за клопотанням Генпрокуратури в рамках кримінального провадження, пов'язаного з видачею Приватбанком до націоналізації кредитів пов'язаним особам на невигідних умовах, що призвело до заборгованості юросіб перед банком на 373 мільйони гривень. Лише за приблизними оцінками енергетичних експертів, з 2016 року українці переплатили за газ та тарифи, у вартості яких є газ, від 30 до 50 мільярдів гривень. Не кажучи вже, що 60-70% людей змушені були просити у держави субсидії, на що за 3 роки з державного бюджету пішло понад 150 мільярдів гривень. Про це повідомив народний депутат Іван Крулько. За його словами, це шалені кошти, і їх раціональніше було використати на енергоефективність. Тарифною перемогою у судах Юлії Тимошенко та «Батьківщини» по суті створено юридичну базу, аби споживачі могли отримати компенсацію за свої переплати, звернувшись із листом вимоги до постачальника послуг. Ми, як і раніше, вважаємо, що населення як власник надр за Конституцією має платити за газ внутрішнього видобутку не вище 4000 гривень за 1000 кубометрів із урахуванням собівартості, податків, ренти, інвестиційної складової тощо, а не 8550 гривень, як платили з 1 листопада 2018 року. Ну і далі в продовження теми. Команда «Батьківщини» підтримує пропозицію президента Володимира Зеленського провести позачергове засідання Верховної Ради. Про це Юлія Тимошенко зазначила на своїй сторінці у Фейсбук. Лідер партії пропонує президенту, окрім питань щодо антикорупційного суду, додати до порядку денного цього засідання ще 2 питання, які найбільше турбують людей. Зокрема, йдеться про закон «Батьківщини» про спрямування газу українського видобутку на потреби населення, що знизить ціну на газ принаймні вдвічі. Друге питання – правка до чинного бюджету, якою буде виправлене порушення закону, і мінімальна пенсія буде підвищена до рівня прожиткового мінімуму 3904 гривень. Бурі, що пронісся на початку липня, Закарпаттям визнали надзвичайною ситуацією. У понеділок 15 липня в облдержадміністрації відбулось засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Розглядали питання подолання наслідків негоди. Сильні опади, град та різкі пориви вітру пошкодили покриття приватних і комунальних будинків, дороги та насадження. Найбільших втрат зазнали сади і зернові культури на полях Ужгородщини та Іршавщини. Загалом, за попередніми підрахунками, загальна сума збитків, завданих області, становить майже 54 мільйони гривень. Члени комісії визнали буревій, який пронісся краєм 7 липня, надзвичайною ситуацією природного характеру місцевого рівня. Іршавській та Ужгородській райдержадміністраціям доручено невідкладно завершити обстеження пошкоджених негодою житлових будинків та об'єктів інфраструктури і подати інформацію в облдержадміністрацію.
В Україні 16 липня набуває чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Документ став чинним через 2 місяці після опублікування його в газеті «Голос України». Закон закріплює, що єдиною державною офіційною мовою в Україні є українська, і вона обов'язкова для органів державної влади і публічних сфер на всій території держави. Публічне приниження чи зневажання української мови буде підставою для притягнення до юридичної відповідальності. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіарто заявив, Угорщина тоді розблокує рух України до НАТО, коли вдасться знайти порозуміння з, на думку угорців, спірних з Україною питань. За словами високопосадовців, Угорщина зацікавлена в сильній, стабільній та демократичній Україні. Також Сіарто висловив сподівання на порозуміння з Україною після парламентських виборів. В ту хвилину, коли припиняться провокації, спрямовані в сторону угорців та поновлять їх права, ми одразу знімаємо блокування щодо поступу України до НАТО. В ту саму хвилину. Тільки за виконання цих умов Угорщина розблокує вступ України до НАТО. Як тільки українська влада поверне забрані від угорців права, то відкрилися б нові великі можливості для тісної співпраці між двома країнами. Петер Сіарто каже, сподівається на чесні і прозорі парламентські вибори, а сподівання – це не втручання. Нагадаємо, напередодні в.о. міністра закордонних справ України Єгор Божок на зустрічі з послом Угорщини в Україні Іштваном Ідіарто висловив занепокоєння останніми діями угорської влади, які мають ознаки втручання в внутрішньополітичне життя України. В МЗС рекомендували угорській владі до завершення виборчого процесу утриматись від подальших поїздок до Закарпаття та інших заходів, які можуть бути розцінені як агітація. Нагадаємо, сьогодні міністр МЗС Угорщини Петер Сіарто прибув до Берегова. Тим часом на конференції пан Сіарто нагадав, навіть у часи загострення стосунків вони продовжували підтримувати Україну, надавали допомогу в лікуванні для постраждалих від бойових дій на Сході. За 4 роки в Угорщині оздоровилось більше 2,5 тисячі дітей учасників АТО з 2013 року, здійснюють реверс газу, який Угорщина отримує з Росії. Щодо надання допомоги на економічний розвиток, то закарпатцям вже надали грантів і кредитів на 24 мільярди форинтів. Як інвестиції в Україні тут залишилось 18 мільярдів. На запитання журналістів М-студіо, хто має право на отримання допомоги та участь у проектах, які надаються угорцями, Петер Сіарто відповів, жодних політичних прив'язок немає, подавати на участь у грантах та проектах можуть всі, хто бажає цього. Угорці кажуть, і надалі хочуть підтримувати Україну, адже зацікавлені в сильному сусіді. Ми прагнемо добросусідських відносин у майбутньому. На КПП «Ужгород» в українця конфіскували 48 літрів пива. Чоловік заперечив наявність у нього будь-яких товарів в обсягах, що підлягають обов'язковому письмовому декларуванню. Однак у ході митного контролю транспортного засобу митники виявили 106 бляшаних банок пива загальною міцністю 53 літри. Тобто українець не заявив за встановленою формою в митній декларації точні відомості про переміщувані товари, через що на нього склали протокол про порушення митних правил. 5 літрів пива пропустили через митний кордон України, а 48 літрів вилучили. На Закарпатті виявили розбиту та обстріляну автівку. Пошкоджений автомобіль стоїть у бабіч дороги Мукачево-Роготин у селі Велика Копаня, що на Виноградівщині. Як розповіли в поліції Закарпаття, правоохоронці провели обстеження пошкодженого авто, однак ні людей, ні документів, ані номерних знаків на авто немає. Наразі встановлюють усі обставини цієї пригоди. Незабаром поліції визначать правову кваліфікацію події. Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути в нашому випуску. Сьогодні у Мукачівському міськрайонному суді розглядають справу щодо вбивства 27-річного мукачівця Михайла Глеби. Нагадаємо, минулого року колегія суддів ухвалила вирок, згідно з яким обвинувачений Едгар Бішко отримав покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Проте сторона захисту обвинуваченого подала на апеляцію. Тоді колегією суддів Львівського апеляційного суду було прийнято рішення скасувати вирок Мукачівського міськрайонного суду. Справу у гучному вбивстві направили на повторний розгляд, а обвинуваченого залишили під вартою. Розпочали засідання з клопотання від сторони обвинувачення щодо відводу до колегії суддів. Дане клопотання судді не задовольнили. Підготовчі засідання продовжили за участі заявлених раніше суддів. Більше про судове засідання дивіться вже у наступних випусках новин. Закарпатка шукала гриби, а знайшла боєприпаси. Небезпечну знахідку жінка виявила поблизу лісового масиву, що в селі Великі Лази Ужгородського району. Як розповіли в ДСНС, вибухонебезпечний предмет лежав просто неба на відкритій території поблизу лісового масиву. На щастя, на небезпечну знахідку натрапила доросла людина. Жінка відразу викликала правоохоронців. Рятувальники вилучили боєприпас та знищили у спеціально відведеному місці.
На сьогоднішній день від голоду страждають 720 мільйонів осіб. Про це повідомляє ООН. Рівень голоду зростає в африканських країнах, там він досягає майже 20%, в Латинській Америці і Карибському регіоні – близько 7%, в Азії – 12%. У доповіді також підкреслюється, що 1 мільярд 300 мільйонів осіб, понад 17% світового населення, не має можливості повноцінно харчуватися. Ці люди не страждають від голоду, але тим не менше вони не доїдають і у них можуть виникати пов'язані з цим проблеми зі здоров'ям, йдеться у доповіді ООН. На Закарпаття знову повертається спека. Вже цими вихідними в краї буде по-справжньому тепло. Підвищення температури повітря та сонячну погоду прогнозують синоптики на цілий тиждень, ну а на вихідні стовпчик термометра підніметься вище 30 градусів. Відгуляли на славу. В Віршаї відбувся святковий концерт за участі відомих зірок української естради. Хто був хедлайнером свята та яка атмосфера панувала на заході, розкаже Ірина Грабко. Іршава з розмахом відсвяткувала Петра і Павла. Святковий концерт зібрав чимало людей. Сьогодні у нас ми продовжуємо святкувати Петра і Павла, храмове свято. Щорічно Іршава це святкує. І сьогодні мега крутий у нас концерт. Зараз ось на сцені буквально мега крутий артист Віталій Козловський, який радує наших гостей та наших містян і дарує свій позитив. Хедлайнером свята став Віталій Козловський. Артист заспівав відомі пісні із свого репертуару та не менш відомі українські народні. Може, наступна пісня для саме найкращих друзів нашого життя. Місце, яке ми всі знаємо дуже добре. Чудова принцип для наших батьків. На сцені цього вечора виступали і інші популярні виконавці. Для артиста це дуже серйозний наркотик, тому що кожен артист хоче, аби було багато глядачів. І, зокрема, сьогоднішній концерт в Іршаві символізує те, що сьогодні тут є і Антон Копитін, і Віталій Козловський, і Наталка Карпа, і, зокрема, я щось там заспіваю. Це дуже приємно, тому що є у кожного свій глядач, і це об'єднує маси для того, аби наша країна була потужною і найкращою. Привітав зі святом жителів Іршави та гостей міста і Валерій Лунченко. Ви знаєте, ми сьогодні знаходимося в такому прекрасному місці, як місто Іршава. Це є географічний центр Закарпаття. Я хочу всім нам побажати, щоб ми не тільки були географічним центром Закарпаття, а й культурним, духовним, високотехнологічним, інфраструктурним центром Закарпаття, центром інновацій, центром інвестицій, центром розвитку. Якби побільше таких організацій, щоб були і свята, і дискотеки, побільше, щоб молоді, я хочу сказати, щоб молодь більше збиралася разом. Святкування пройшло на славу, кажуть гості заходу, і сподіваються, що такі концерти в місті стануть традиційними. У Рахові на стадіоні «Карпати» пройшли фінальні змагання за Кубок району з футболу. Яким видався фінал чемпіонату та яка команда стала найкращою в районі, дивіться у нашому сюжеті. Сьогодні в Рахові ми проводимо фінал чемпіонату Рахівського району з футболу, вже котрий рік поспіль саме завдяки народному депутату України Василю Васильовичу Петьовці в Рахівському районі проводиться районний чемпіонат з футболу. Саме для молоді і проводяться такі турніри. Підтримуємо спорт, підтримуємо футбол. Народний депутат постійно підтримує всі спортивні заходи, які проводяться в Рахівському районі і в місті. Цього року ми зробили кубок по круговій системі, щоб продовжити більше його трошечки, аби більше було ігрів. І по турнірній таблиці у нас було перше, друге, третє, четверте, виходили команди в фінал. В фінал попали, в полуфінали, фінал автоматично попали Верхнє Водяне, Кваси, Біла Тиса, село Луги і Едельвейс Богдан. Гравець ФК Верхнє Водяне Юрій футболом займається з дитинства. Каже, для нього ця гра – життя. Та от саме на чемпіонаті району в хлопця все склалося не так, як планував. З поля пішов раніше, ніж очікував. Отак, подія з надноком має.
Арбіт тренувачі мені понравились, а так все нормально. Ну, потому что, ну, вы сами, если вы видели до того, как я получил красную карточку, вы сами должны это понять. За разговоры. Команда з Верхнього Водяного у фіналі за третє місце змагалася з командою Кваси. Команда в нас вже не проста, це не мала, вже 5 років граємо. Це так попало, що ми граємо за третє-четверте місце сьогодні. І бажаємо, хочемо виграти третє місце. Як планували, так і вийшло. ФК «Кваси» посіла почесне третє місце. Відповідно, четвертими стали ФК «Верхнє Водяне» з рахунком 3-2. Друге місце у запеклих футбольних баталіях посіли ФК «Едельвейс», а от перемогу вибороли футболісти СК «Біла Тиса». Змагання були видовищними, та й взагалі у Рахівському районі цей вид спорту дуже люблять. Батьки ідуть з дітьми на футбол, дівчата, хлопці, все то, ну, футбол хочемо розвивати. Є команди, зараз в кожному селі є. Навіть ті села, які не мають місця для футбольного поля, тримають команду, йдуть на тренування в Рахів, у другі села. Переможці турніру, так само, як і всі його учасники, були нагороджені грамотами та медалями. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.